Сьогодні хочу розвінчати один із міфів, який стосується програми КЗ. Нібито державні програми поступаються платним за якістю. Насправді це зовсім не так. Для нас, ембріологів, немає різниці, програма державна чи комерційна. Ми працюємо на однаковому обладнанні, в тих самих умовах, з тими ж середовищами та технологіями запліднення. Як приклад, хочу показати вам кілька ембріонів, отриманих саме в рамках безкоштовних програм від держави. Це ембріони 5-ї доби, гарної якості, щільною внутрішньою клітинною масою та добре розвиненим трафектодермом. Вони мають чудові шанси на імплантацію та успішну вагітність. Деякі з цих ембріончиків уже скоро будуть перенесені своїм майбутнім мамам. І шанси завагітнити в державній програмі абсолютно такі ж, як і в платній. Тож, якщо ви мрієте про дитину, не втрачайте можливість користатися шансом, який надає держава, і отримати вагітність безкоштовно.